Повний – напружений день, що загрожує труднощами в сімейних і професійних відносинах. Ймовірне виникнення проблем в сфері професійної діяльності. Жінкам Овнам зірки радять з обережністю ставитися до нових знайомств. Чоловікам Овнам не рекомендується проявляти активність у професійній сфері діяльності. Тельці – сприятливий день особливо для тельців, зайнятих в сфері бізнесу і торгівлі. Можливо, значне поповнення бюджету або вигідна пропозиція. Сміливо беріться за будь-яку справу, так як скрізь ви зможете домогтися успіху. Близнюки. Зірки готові допомогти вам в спробі досягти найбільш чистолюбних задумів і цілей. Вірогідне отримання звістки або вигідної пропозиції, що обіцяє значний прибуток. День не дуже вдалий для любовних відносин. Постарайтеся провести його вдома. Раки. Зміна настрою або легковажність завадить вам впоратися з самими буденними завданнями, тому більшість справ може зіткнутися з перешкодами. Це зажадає від вас мобілізації сил і ясності почуттів. Будьте обережні, у цей період можливі нервові зриви і травми. Леви. Сьогодні жінкам-левам зірки радять з обережністю ставитися до нових знайомств. Ваш обранець не буде відповідати вашій королівській гідності. Так само, ймовірно, виникнення проблем в сфері професійної діяльності. Чоловікам-левам не рекомендується проявляти владність в особистих відносинах або обмежувати спілкування своєї супутниці. Діви. Зірки радять з обережністю ставитися до нових знайомств. Не рекомендується проявляти активність у сфері професійної діяльності. Тверезий розсудливий погляд на свої можливості і великодушність по відношенню до оточуючих допоможуть зломити негативні тенденції дня. Терези. Важкий і небезпечний день. По можливості виключить будь-яке спілкування. Несуттєві деталі, дрібні непорозуміння можуть збити вас з головних пріоритетних напрямків діяльності. Ймовірні ускладнення у відносинах з близькою людиною, можливо, погіршення самопочуття. Скорпіони. Сприятливий день, проблеми на службі з часом вирішаться, а ви знайдете втрачену рівновагу і життєрадісність. Не виключені приємні новини, пов'язані з близькими людьми. Стрільці. Зростаючий життєвий потенціал може позитивно вплинути на ваше особисте життя. Здатність легко прощати образи обезброїть ворогів і збереже енергію для нових звершень. Зірки готові допомогти вам у досягненні найбільш чистолюбних задумів і цілей. Козероги. Зірки радять з обережністю ставитися до нових знайомств. Не рекомендується проявляти активність у сфері професійної діяльності. Ваше прагнення до успіху будь-якою ціною в поєднанні з негативним ставленням до будь-яких форм панібратства можуть створити проблеми у відносинах з керівництвом. Водолії. Сприятливий період для розширення спілкування, вірогідні нові знайомства або відновлення старих зв'язків. Не виключено, що ваша комунікабельність вплине на стиль і спосіб життя. Проте в другій половині дня можлива несподівана суперечка, яка вирішиться не на вашу користь. Риби. Сприятливий день в ділових відносинах, ймовірно успішне завершення давніх проєктів і стрімкий розвиток нових. Зараз важливо сконцентруватися на головному, проникнути в суть речей, втілити задумане в реальність. В іншому випадку ви ризикуєте втратити великі гроші. В результаті цього велика ймовірність стресового стану. Це був астрологічний прогноз на 1 серпня.